Окремо хотів би наголосити ситуацію про золотовалютні резерви Національного банку. Зараз вони, незважаючи на те, що ми вже цього року виплатили, як Василь, скільки ми виплатили цього року? Більше 4 мільярдів доларів. Незважаючи на те, що цього року Україна виплатила більше 4 мільярдів доларів, золотовалютні резерви складають зараз 18 мільярдів. Порівняйте ситуацію, яка була наприкінці 2014-го, на початку 2015 року. Золотовалютні резерви 5 мільярдів, а треба було виплачувати 8 мільярдів. Як в цих умовах можна було уникнути дефолту? Можна, бо нам повірили. І сьогодні найважчий період також був пройдений. І наголошую, що за цей час, за ці 4 роки, золотовалютні резерви зросли в 3,5 рази.